Для родин українців, що стали вимушеними переселенцями, виховують діток з інвалідністю і проживають в областях України, де ведуться бойові дії, доступна опція «Муніципальна няня». Це послуга догляду за дитиною до досягнення трирічного віку. Це діти до 3 років внутрішньопереміщених осіб. Це діти до 6 років, які хворих дітей, які потребують додаткового догляду. Раніше це були діти до 3 років. Це діти до 6 років, у яких батьки є, один з батьків є інвалідом 1-ї чи 2-ї групи. Раніше це були діти до 3 років. І діти до 6 років, які проживають на територіях, де не можна забезпечити функціонування дошкільних закладів. Ініціатива діє на території України з 2019 року. Та у зв'язку з повномасштабною війною Кабінет міністрів України вніс деякі зміни до постанови, зокрема підвищив граничний вік діток, що виховуються у родинах, які підпадають під категорію отримувачів послуг. Не втратила своєї актуальності в зв'язку з повномасштабним вторгненням, вона не втратила своєї актуальності. Кабмін розширив таких коло родин, які можуть користуватися послугами муніципальна няня. Урядом прийнято постанову Кабінету міністрів України від 7.06.24 номер 694. Це деякі питання відшкодування послуги «Муніципальна няня» в зв'язку з воєнним станом. Аби скористатися послугою, батькам потрібно звернутися в сільські та міські ради для оформлення договору з муніципальною нянею. Опісля органи місцевого самоврядування передають папери до соціального захисту населення, яке здійснює відшкодування оплати за надання послуги. Може бути фізична особа-підприємець, яка може забезпечувати догляд за не більше як за 3 дітьми одночасно з однієї сім'ї або з різних сімей. Це юридична особа-підприємець, яка може забезпечувати догляд за не більше як за 6 дітьми, но з однієї сім'ї або з різних сімей. Ми робимо нарахування і відшкодування, компенсація складає у розмірі мінімальної заробітної плати. Це на даний час становить 7100. Наразі на теренах Мукачівського району працюють 4 муніципальні няні. На даний час у нас знаходиться на обліку 4 муніципальні няні, які здійснюють догляд. Одна у нашому управлінні і 2 у Половець і 1 Свалява. Варто зауважити, що муніципальною нянею може стати будь-яка особа без профільної освіти і не належить до 1-го кола родичів. Головне, зазначають у соціальному захисті, здійснювати належний догляд за дитиною.